Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Сьогодні в парку Топільче Тернополя завершують капітальний ремонт підвісного моста через річку Серед. Його капітально ремонтують вперше за останні 40 років. Для цього з міського бюджету виділили майже 450 тисяч гривень. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Це підвісний пішохідний міст через річку Серед у парку Топільче. Четверо працівників фірми-підрядника готують до встановлення дерев'яні конструкції. За словами бригадира Ігоря Петришина, капітально ремонтувати міст почали наприкінці жовтня. Нам залишилося встановити ще три стояки і 6 метрів перил. Сьогодні плануємо закінчити свою роботу. А наскільки надійний цей міст і скільки років він може послужити без ремонту? Ну, років 10, певно, що буде стояти. Заступник директора об'єднання парків культури і відпочинку Василь Романюк розповідає, востаннє міст ремонтували на початку 2000-х. Тоді замінили пошкоджене дерев'яне перекриття. Цього року провели капітальний ремонт. Були виділені гроші. Скільки? 450 тисяч. Тут поміняли повністю все. Тобто металічні конструкції, швеллера, шпиль, натяжні гвинти, повністю все. І дерев'яне перекриття. За словами Василя Романюка, виділених коштів вистачило і на благоустрій однієї з пішохідних алей. Приблизно 170 тисяч гривень вдалося зекономити. І зараз кошти продовжуємо алею до центральної алеї, яка йде до Галичини. На алеї зняли спочатку покриття, верхній шар, потім її замотили щебнем, закаткували. І виставили бордюри на бетонну основу. Зараз проводиться знову ж таки трамбування, підсипання. І, бачите, вже стоять готові бруківка і буде встановлено від початку до пірс, що годі використати в цьому році. За словами Василя Романюка, роботи з благоустрою алеї планують завершити впродовж тижня. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Підвісний міст у парку Топільче збудували в 1978 році. На заміну дерев'яних конструкцій використали 5 кубометрів модрини, повідомив заступник директора об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя Василь Романюк. Рятувальники розповіли підприємцям та продавцям торгових будиночків зимового містечка про пожежну безпеку. Представники поліції розказали про правила торгівлі піротехнічними засобами. На території зимового містечка 64 таких будиночки, повідомив організатор містечка Тарас Ковальчук. Ми регулярно проводимо такі заходи щорічно. Вони покликані попередити можливі небезпечні ситуації і надзвичайні ситуації на території зимового містечка. Перед початком підписання угод ми зі всіма підприємцями узгоджуємо всі питання, пояснюємо їм правила торгівлі, безпеки, як вони себе мають вести, що вони мають робити. Відповідно, вони розписуються в зошиті по користуванню електроенергією, оскільки в нас також кожен будиночок має своє підключення електроенергії. І крім того, ми залучаємо безпосередньо поліцію, пожежну службу для того, щоб вони зі своєї сторони, оскільки вони більш експертні в цьому плані, проводили вже такі роз'яснювальні роботи більш широко. Зимове містечко у Тернополі відкрили 6 грудня. Воно функціонуватиме до 26 січня на театральному майдані, у сквері В'ячеслава Чорновола та на бульварі Тараса Шевченка. У містечку працюють резиденція Святого Миколая, новорічна ярмарка, атракціони, ковзанка під відкритим небом, гірка для сноутюбів та святкові фотозони. Уперше зимове містечко в обласному центрі відкрили 4 роки тому, повідомив його організатор Тарас Ковальчук. Екомарафон 2.0 сьогодні стартував у Тернополі. Сьогодні його учасники годують тварин на вулиці залишками їжі з власного столу, розповіла ініціаторка акції Ольга Гордієнко. Екомарафон триватиме 7 днів. У програмі «Захист природи», вторинне використання ресурсів, турбота про безпритульних тварин, енергозбереження в побуті і прогулянки на свіжому повітрі. Нам не добре тут.
Мета, перш за все, спробувати і показати людям, що життя в стилі еко можливе, що це досить цікаво, досить пізнавально і, направду, економічно вигідно. Щодо, наприклад, сьогоднішнього дня, то мені от на думку спадає те, що, можливо, варто задуматись над тим, скільки ми готуємо продуктів і скільки ми їх купуємо. Ми вже протягом більше ніж півтора року з учнями наших шкіл говоримо про те, щоб аналізувати чек за тиждень, чи варто все-таки закуповуватись на тиждень продуктами, чи варто все-таки кожного дня, наприклад, там і готувати їсти, і купляти продукти на сьогоднішній день. І оце оцей момент якраз дає практичні результати, що все-таки ми не все з'їдаємо. Шкода, що ми можемо викидати це просто в смітник, і це ніхто не може з'їсти. Ну, там ні тваринки, ні, скажімо, безхатченки навіть, якщо ми можемо там розмістити десь так, щоб міг хтось ще цим скористатися. Завтра учасники акції купуватимуть ялинку в горщику. В четвер на ніч вимикатимуть електроприлади з розетки. У п'ятницю виготовлятимуть новорічні іграшки та прикраси власноруч з домашніх матеріалів. В суботу вечерятимуть при свічках, а в неділю відпочиватимуть від інтернету, телевізора, телефону. Натомість прогулянки, спілкування наживо, ігри на свіжому повітрі. У понеділок сортуватимуть одяг та віддаватимуть на благодійність в екопакетах, каже Ольга Гордієнко. Це другий екомарафон, перший відбувся в травні цього року. Тоді учасники акції збирали сміття, користувалися екогорнятками та екопакетами і ходили пішки. У церкві святого апостола Петра в Тернополі розпочали складати найбільшу в Україні різдвяну шопку. Цього року її доповнять механічним повітряним млином. Близько тисячі біблійних персонажів складатимуть в майстерні монастиря. Про це повідомив духівник спільноти Марійської дружини отець Пантелеймон Заєць. За його словами, висота шопки буде 30 метрів, ширина – 50. Це церква святого апостола Петра. Тут, перед іконостасом, три майстри із золотників Теребовлянського району складають каркас шопки. Головний майстер Ярослав Верескля показує проєкт цьогорічної інсталяції. Корабель буде з цієї сторони і з-під тої нової курчах, то з-під нього буде річка звідси. Буде довжина десь приблизно, я так думаю, що зроблю десь коло 6 метрів з водопадами, з таким буде трошки цікаво, з підсвіткою. Духівник спільноти Марійської дружини отець Пантелеймон розповідає про шопку та як розставлять фігури. В центрі завжди є народження Ісуса Христа, також є пастухи, царі, які йдуть вітати. Потім є такий світ, який преклоняється перед народженням Ісуса Христа. Різні люди, різні інсталяції. Повітряний млин майстри виготовили в Золотниках на Теребовлянщині. Його висота – 3 метри, ширина – 1,5. У церкві його конструюють і доповнюють ляльковими персонажами. Зверху є кукурудзянка, а звідси буде жіночка, буде тримати паляницю, яка вже випечена, а з другої сторони буде чоловік тримати мішок з борошном. І ще там з комена буде виходити такий шурчистий комен. Ярослав Пекельний монтує панораму над вертепом. Зараз ми скручуємо елемент основної панорами, під яким буде вертеп знаходитися, де буде Ісусик лежати, як кажуть, в яскині, там фігури будуть. А це майстерня монастиря. Тут 27 грудня одягатимуть біблійних героїв для різдвяної шопки. На вулиці біля монастиря є тварини. Їх теж перенесуть у шопку, розповів отець Пантелеймон. Монтаж планують завершити до 1 січня. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відкриють різдвяну шопку у півночі 7 січня. Вона діятиме до 15 лютого. Вперше її встановили в церкві святого апостола Петра в 2005 році. Спроєктував і виготовив шопку отець Косма. Схожі шопки, але менші за розміром, встановлюють на Закарпатті в Ужгороді та Хусті, на Львівщині в Золочеві, розповів отець Пантелеймон Заєць. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!